думаєте, це зручно Wi-Fi в тролейбусах? Я думаю, що це доволі зручно. Для тих людей, у кого є смартфон. А в мене його немає. Було б зручніше, якби ще тролейбуси були зарядки для телефону. Також було б зручніше, якби Wi-Fi був звичайний маршрут. А чому не користуєтесь? Два хвилин. А Wi-Fi в тролейбусі вам подобається? Да. А чим? Користуєтесь Wi-Fi? Йошка, я ногами користуюсь більше. Дивитись відео. Скачувати. Це зручно? Дуже. Як довго вам їхати? Не довго, але цього вистачає, щоб зайти в якісь соціальні мережі і щось зробити. Користуюся. Сьогодні користувалася, бачила двоє мужчин другим рейсом. Все? І все? Все. Ну я більше, ну, знаєте, я не дивлюся того, що я обелечую. Я не звертаю так сказати уваги. Мені аби талончики продати і все.